Триває 397-й день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили понад 60 ворожих атак та знищили ще 610 загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 27 березня, окупаційні війська Росії втратили 171 160 військових, 3595 танків, 6953 бойові броньовані машини, 2638 артилерійських систем, 523 реактивні системи залпового вогню, 277 засобів протиповітряної оборони, 305 літаків, 291 гелікоптер, 2216 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5493 одиниці автомобільної техніки та 285 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.